Вітаю вас, мої любі, в новому відео. Я Світлана, це мій канал «Давай пов'яжемо». Сьогодні у мене 1 грудня, вже по календарю в нас настала зима, падає сьогодні прекрасний сніжок. З задоволенням сьогодні діти по цьому снігу побігли до школи. І не дивлячись на те, що зранку була тривога, все одно всі зібралися, вмилися і з посмішками пішли жити це життя. Українці, ви непереможні. Я з задоволенням сьогодні проводила дітей до школи і ловила всміхнені обличчя наших українців. В попередньому влозі я говорила про те, що чорна п'ятниця, чорний тиждень не пройшов повз мене. І в попередньому влозі ви вже могли бачити мої невеличкі покупки. Якщо ви пропустили це відео, а воно сьогодні має бути опубліковане на каналі, обов'язково перейдіть і подивіться. Насправді я отримала насолоду від зйомок та від монтажу того відео. Воно мені дуже подобається і, сподіваюся, сподобається і вам. Напевно, по обкладинці та по назві відео ви вже здогадалися, що сьогодні я вам покажу покупки. Їх не так багато, але вони є. Є цікаві покупки, є неочікувані для мене самої покупки. Тому давайте розглядати разом з вами. Я все подіставала вже з коробок, з упаковок. Щось у мене залишилося в пакетах, але я ще не розглядала все досконало. Давайте я буду починати ось так, як воно у мене лежить. Я не пам'ятаю, чи в такому порядку я це все замовляла, але буду показувати, як буду показувати. Все переді мною лежить на столі. Декілька влогів тому відео про шкарпетки я вам показувала блокатори, ті, які я замовила ось на проволоці. А ще до того я досить часто почала зустрічати блокатори від фірми ось такої, від Woodico. Це український виробник виробів з дерева, тому що в них є не тільки блокатори, є ще й якісь лінієчки. Ну, напевно, вони спеціалізуються, власне, для ось таких майстринь, для рукодільниць. Але я можу і помилятися, тому що я ще розглядала лише свою тематику. Отже, я давно заглядала на ці блокатори і вирішила, що, власне, Новий рік. Треба робити подарунки для себе, в тому числі, і треба себе радувати. Я замовила ось такі дві пари блокаторів. Вони, до речі, продаються одразу парою. Одну штучку вони не продають. Тобто, знайте, так, якщо на Candy Yarn я купувала по одній штучці, то тут продаються одразу парами. Вони дуже гарно зашліфовані, вони поверх чимось змащені, чи то лак, чи то якась така спеціальна рідина, так, і ось вони у мене декілька днів лежали просто ось так один на одному, і вони приклеїлися. Наскільки я розумію, то вони виготовляють ці блокатори під замовленням, адже після того, як я оформила замовлення на сайті, мені довелося ще декілька днів, ну, небагато, десь до тижня, днів 5 мені довелося почекати, поки мені відправлять ці блокатори. І видно, що вони ось-ось свіженькі. Я замовила знову ж таки ті розміри, які у мене найбільш ходові. Це розмір 37-39, бачите, в них ось така йде шкала. Тут написано М, написано 7-9, це розмір. Якийсь європейський, напевно, і написаний наш звичний нам розмір 37-39. І також я замовила ще чоловічі блокатори, розмір 41-43. Ось так. Також підписано, що це розмір XL, 9-11 розмір, не буду стверджувати, так, чи європейський, чи який, і наш звичний 41-43. Як бачите, я вибрала простий дизайн, лише ось вибрала різну емблемку. Тут у мене лисички, тут у мене баранці. Там можна вибрати будь-які взагалі. Можна і просто тут без ось цих вирізок вибрати, можна там якимись сіточками, сотами, серденьками, квадратиками, трикутничками, як забажаєте, дуже багато в них там є
варіантів. І давайте ж подивимося, як ці блокатори відрізняються один від одного, враховуючи розмір. Пам'ятаєте, у мене були питання до блокаторів, які я купила перед цим. Дивіться, ось для порівняння два блокатори. Дальній або ближній до мене – це більший розмір, чоловічий, і другий розмір – це менший. Дивіться, наскільки тут ширша і халява, і підйом, і стопа, так, і навіть п'яточка мені, так, і навіть п'яточка ось тут, вона трошки більша. Отже, цей виробник, він враховує відмінність по ширині різних стоп. Покупкою я задоволена, я на ці блокатори вдягала вже шкарпетки, просто приміряла. Я не впевнена, що я буду на них, власне, сушити свої шкарпетки, я не бачу в цьому великої такої потреби, адже шкарпетки наші, вони постійно в носці. Можливо, нові якісь шкарпетки, які я буду комусь дарувати, наприклад, так, або передавати захисникам, я буду, можливо, не сушити на них, а просто після того, як вони висохнуть, вдягати на невеликий час для того, щоб придати їм якусь форму сталу. Побачимо, як буду використовувати, обов'язково вам розповім. І скажу, що всі посилання на магазини, в яких я робила замовлення, я буду залишати в описі під відео. Ну і якщо згадую, то назву магазину, звісно ж, я називаю вам ось так в відео. Наступне замовлення, яке я хочу вам показати, це замовлення пряжі. Я це замовлення робила в магазині, який знаходиться в Telegram, і це не перше моє замовлення в цьому магазині. В попередньому відео ви могли бачити у мене ось таку пряжу. Це Газал Outlet, це Happy Fit, але з браком, якісь браковані так, партії. І я зв'язала вже з одної пасми ось таку шапку. Показую вам, поки вона нова, Віка її ще не одягала. Отже, я зв'язала таку шапку і говорила вам про те, що це трошки не така шапка, яку я собі хочу. Тому, подивившись відео Олександри з каналу Silver Knit, коли я отримала ці ниточки, подивилася на них, я зрозуміла, що це якісна нитка, власне, для аксесуарів. Поки що я цю пряжу не розглядаю для в'язання шкарпеток, не дивлячись на те, що це ж Happy Fit, так, і він розрахований для в'язання шкарпеток. Я говорила про те, що тут мериносова вовна, і ця пряжа така досить м'яка. Я розумію, що меринос буде розпливатися, а я не люблю прати речі руками, за мене це робить все машина. Тому я не думаю, що ось ці шкарпетки в мене довго проживуть. Тим паче, що дівчата робили відгук на те, що дуже сильно втрачає колір ця пряжа, навіть не дуже часто, якщо прати речі. Тому я цю пряжу, власне, розглядаю лише для в'язання аксесуарів. Поки що. Далі побачимо. Отже, я сказала про те, що однієї пасми, на мою задумку, мало, і тому я замовила по дві пасми. Ось такий колір. Тут не написані кольори, тому, на жаль, я вам сказати не можу, але в Happy Fit однозначно є цей колір, тому що дівчата робили порівняння, я цього не робила, я з цією пряжею лише зараз знайомлюся, я не в'язала, не знаю, не купувала, не Outlet Happy Fit. Я взяла дві ось такі пасми, і знаєте, у мене ось ці дві пасми по 100 грамів, не дивлячись на те, що на них написано Outlet, а я не сказала про те, що так, ось ці дві пасми у мене, вони по 80 грамів, щось там 80-85, тобто тут у мене, Одна, давайте спочатку,
пасма в Happy Feet розділена на дві пасма всерединці. Тобто, якщо я ось цю пасму розкручу, я тут отримую дві невеличкі пасми для того, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно. Так? Це шкарпеткова пряжа. А ось в цих бракованих пасмах виходить, що також дві пасми, але ось в цій точно, і скоріш за все в цій, у мене було дві пасми. Одна пасма нормальна, скручена з правильної кількості ниточок, а ось друга пасма, вона тонша, в ній не вистачало трьох ниточок. Тобто вона майже вдвічі тонша була, ніж її подружка, ніж її сестричка, яка в цьому моточку. Власне, цю шапку я в'язала з двох складень, і там в попередньому відео я наочно вам показувала, як відрізняється одна ниточка з однієї пасми від іншої. Отже, шапка в мене зв'язана з ось такої бракованої пасми. Ось ця пасма в мене також важить близько 80 грамів, я точно не пам'ятаю. Але, скоріш за все, тут така сама проблема, що одна ниточка тонша. А ось ці коричневі пасми важать по 100 грамів. Тобто, скоріш за все, тут або є просто пориви, напевно, ось я вже бачу, хвостик, чи це просто хвостик, чи це обрив. Але, скоріш за все, ці нитки однакової товщини. Тобто в мене є ось такі дві дуже гарні, вони просто неймовірно гарні пасми. І вони у мене, сподіваюся, що без браку по товщині. І ще дві пасми, ось такі сині. Я також брала дві пасми для того, щоб мати варіант зв'язати шапку, власне, з двох пасм або там щось інше, що я захочу. І ось ці дві пасми вже важать по 80 грамів. Тобто, скоріш за все, тут також є проблема. Дуже важко ось так в самій пасмі знайти ці дві нитки, щоб порівняти. Це треба лише розмотувати. Скоріш за все, в цих пасмах у мене також одна нитка нормальної товщини, а інша нитка тонше. І ось зараз, коли я дістала ці пасми, зрозуміла, що можна зробити ось таке поєднання і зробити шапку двокольоровою. І можна її зробити подвійною війні, і щоб можна було використовувати її на дві сторони. Синя шапка – жовтий закот, або жовта шапка – синій закот. Що скажете? Мені насправді подобається ця ідея. І тут такі, бачите, кольори з переливами, вони лягають смужечками, скоріш за все, як на ось цій шапочці. Ну, побачимо. Поки що ці пасми лежать, я їх не розмотую. Мені необхідна шапка вже. Але поки що я не можу розпочати її в'язати, тому що у мене трошки є що треба доробити. Ще одне замовлення з магазину. Воно було для мене трошки неочікуваним. Справа в тому, що коли я показувала вам попередні блокатори і говорила про те, що я їх взяла для того, щоб приміряти шкарпетки під час в'язання, я вже тоді, після цього випуску, замовила ось ці блокатори і сказала вам так, що вони готувалися, власне, для мене, тому мені довелося трошки почекати. Але мені залишили коментар про те, що є спеціальні лінійки, які, власне, і розроблені для того, аби визначати під час в'язання розмір шкарпетки.
орієнтуватися на ось цю лінійку, а не на блокатор. І посилання мені дала Саша Сільверніт, і вона дала мені, власне, на лінійку від ось цієї компанії, від Woody.co. Але до мене ще замовлення ось це майже їхало. Я зайшла на їх сайт, і дійсно у них є така лінійка для в'язання шкарпеток. Я її не побачила, коли робила замовлення на ці блокатори. Тому я пішла шукати щось інше. Я просто забила в гуглі лінійка для в'язання шкарпеток. І ви знаєте, є такі лінійки. Я була здивована. І більше я була здивована тому, що до мене приїхала ця лінійка, я замовила, до речі, дві. І це також наше виробництво. Дивіться, це від Wool Market, тут є їх емблема, тут є ось така лінійка. Зараз я візьму шкарпетку, ми з вами подивимося, як це можна приміряти. Тут є сантиметри, тут є шкала розмірів, тут є шкала ось цих розмірів 7-9, так, 9-11. Ті, які були у мене написані ось на тих блокаторах. І дуже гарної якості. Ця лінійка вже не покрита якимось там покриттям більш липким, так, як ось ці блокатори. Вона тонша трошки, але тим не менш тут немає ніяких зазубринок. І вона, до речі, коштує дешевше, ніж лінійка від Woody.co. Це лінійка від магазину Wool Market, і я робила, коли замовлення у них на сайті, була якраз знижка на, у зв'язку з цією чорною п'ятницею, так, і мені ця лінієчка взагалі дісталася зі знижкою. Власне, я вирішила замовити дві. Я не знаю, чи я буду одна користуватися цими лінійками, чи, можливо, я комусь подарую, але вирішила скористатися знижкою і замовити дві лінійки. Також я ж не могла замовити просто лінійку. Я походила ще у них на сайті і побачила, що у них продається. Зараз я все дістану. Що у них продається пряжа ось ця наша Чернігів-Вовне Сівірянка, і я вирішила замовити собі ще одну пасму. Мені дуже подобаються капці з цієї пряжі. До речі, вони зараз на мені, я їх забрала з села з дачі. І я купила собі ще одну пасму, не вибирала я колір. Так, щоб вибирати, да, просто взяла якусь сіреньку, не таку світлу, не таку темну. Тут пасма 200 грамів, 500 метрів. Таку пряжу я в'яжу на 4,5 або на четвірці, я вже точно не пам'ятаю. Вона дуже гарно розпушається після прання. І з такої пряжі також дівчата в'яжуть шкарпетки захисникам. Це 100% вовна. Коли в'яжете шкарпетки, можливо, треба на носок і на п'яточку додавати просто іншу ниточку. Я з такою пряжею достатньо багато працювала. У мене є два жилети, зв'язаних з такої пряжі. Я в'язала мамі комплект, снуд та шапку та рукавиці. Вона їх, до речі, активно зараз носить. Вже виходить другий сезон поспіль, і вони прекрасно виглядають. І також я ще замовила ось такі заглушки на спиці. Я їх навіть ще не відкривала. Я не знаю, як вони будуть у мене працювати. Вибрала, знову ж таки, кольори. І, до речі, на все була знижка, тому що я замовляла якраз ось в період, коли були знижки. Не дуже дорого обійшлось моє замовлення. Якщо цікаво, я можу сказати по цінах, ну, але ви завжди можете, напевно, засвітить лампа мені цю візитівку, я вам зроблю підзйом. Ви можете зайти на сайт і подивитися. Наскільки я розумію, то це достатньо відомий магазин пряжі Wool Market, але чомусь раніше я в ньому не робила замовлення. Не знаю чому. Так, стопери мені обійшлися в 73 гривні. Сівіряночка, ось ця велика, велика ось ця пасма, 68 гривень. Та дві лінійки, ось ці дерев'яні, 270 гривень. Це виходить
по 135 гривень лінієчка одна. Тобто, бачите, ціни такі достатньо гарні, достатньо демократичні. Я знаю, що сівірянку можна знайти і дешевше, але оскільки я робила замовлення вже в цьому магазині, мені не було сенсу переплачувати ще один раз за доставку. Ось такі у мене покупки. Я обіцяла вам приміряти шкарпетку. Давайте. Я якраз маю в роботі зараз дві пари шкарпеток. І давайте ми ось на різних парах їх і приміряємо. Цю ж лінійку можна використовувати не тільки стопу міряти, так? А і, наприклад, висоту халяви. У мене тут зв'язана лише халява. До речі, тут щось мені зачепилося. Оп. Так, ось я поміряла п'ятку, поставила п'ятку на місце, я в'яжу дві шкарпетки одночасно на одних списах, можливо, вам не так буде добре і видно. Давайте ось так зроблю. Ось я поставила п'яточку на місце, так, і можу поміряти, ви бачите, я не бачу зараз, можу поміряти висоту халяви, яку я пров'язала. У мене тут виходить майже 25 см, 24,5. Так, і є у мене ще одна пара шкарпеток, яка у мене в роботі, яка у мене вже від п'ятки трошки пров'язана. І наскільки я розумію, я маю міряти ось таким чином. Тобто я ось цю закруглену частинку лінійки ставлю на місце п'яточки і далі ось так відміряю, скільки сантиметрів я пров'язала. Єдине що, тут треба враховувати, мені здається, що вона недостатньо широка, ця лінійка, і треба враховувати ширину ще самої шкарпетки. Тут я прив'язала вже 12,5 сантиметрів. Мені тут треба в'язати 38 розмір і не дов'язати мені необхідно до закриття носка десь 5 сантиметрів. Тобто я беру 37-38 розмір, так, і відраховую 1, 2, 3, 4, 5. Ось стільки мені ще треба прив'язати. Як на мене, то цікава лінійка. Цікавий такий інструмент для роботи. Єдине, що ви бачите, що достатньо великий розмір у цієї лінійки. І, звичайно ж, в мою сумочку ця лінійка не влізе. Але однозначно користуватися буду. І, напевно, в наступних відео ми з вами ще побачимо. Я розкажу, як мені нею користується, чи зручно, чи незручно. Ось так. Ви бачили зараз на підйомі, що все одно якісь трошки зазубринки у мене тут трапляються на цій лінійці. Я думаю, що я попрошу чоловіка, щоб він залакував. Так буде надійніше. Тут я думала, що це якісь дірочки, а це ось від цього
візерунку. Ось тут такі нерівності. Отже, надійніше буде це діло залакувати, щоб вже точно всі ось ці дрібненькі ворсинки від дерева, вони поприклеювалися і не псували настрій під час використання. В попередньому відео я вам показувала ще деякі покупки і говорила про те, що я приймаю участь цього року також в таємному святому Миколаї. Це такий обмін подарунками між рукоділочками. Не обов'язково бути блогером, щоб доєднатися було до цього обміну. І оскільки у мене подарунок вже був сформований, я вирішила його відправити, щоб приїхав цей подарунок, власне, до 6 грудня, до Святого Миколая, вже по новому, по правильному календарю, а не до 19-го. Я вам поставлю зараз відео пакування. Також отримала задоволення просто від пакування цього подаруночку. Я вже все відправила. Сподіваюсь, що адресат отримає цей подарунок і прийдеться він по душі. Отже, показую вам пакування. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви з задоволенням подивилися розпаковку таку від мене з моїми покупками. Дякую вам за вподобайку, за підтримку в коментарях і до нових зустрічей!